16 багатоквартирних будинків у Сумах можуть залишитися без газопостачання. Село Залізняк Сумського району у п'ятірці фіналістів всеукраїнського конкурсу «Неймовірні села України». Сумська «Барса» програла в першому турі чемпіонату України. Вітаю, 19-та година і далі про події цієї середи. 16 багатоквартирних будинків у Сумах можуть залишитися без газопостачання. Управління Держпраці під час перевірок знайшло порушення в частині дотримання охорони праці. Про це повідомив начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної небезпеки Управління Держпраці у Сумській області Олексій Яресько. Детальніше у сюжеті. Будинок за адресою Герасима Кондратєва, 152, один з 16, де можуть за рішенням Держпраці відключити від газопостачання. Ті мешканці, яких ми зустріли, не знали про відключення. Не чув я, що буде відключення, не чув. Будемо щось ходити, требувати. А як же? Ну як, без газу? І хто це таке придумав? Воно ж скільки вже 20-38 років працює. Ну як це? Це комусь, мабуть, ж треба так. Щоб відключити. Я нічого не чув. Щотчики стоять, все стоїть, питань немає. Треба зателефонувати в Сумигаз. Я в шоці. Я в шокі. Окрім цього, мова йде про будинки за адресами: вулиця Шевченка, 2, Миру, 13, Харківська, 30/2, Лебединська, 4, Герасима Кондратєва, 152, Лермонтова, 13, Засумська, 14, Ілінська, 38, 40, 51/1 та 51Г, Котляревського, 2/8, Робітнича, 92 та 94, Садова, 32 та Супруна, 8. Мережі вичерпали граничний термін своєї експлуатації, говорить начальник відділу нагляду управління Держпраці в Сумській області Олексій Яресько. Було виявлено ряд порушень в частині дотримання вимог охорони праці під час експлуатації системи газопостачання, тому було видано акт і припис керівнику суб'єкта господарювання, в якому було рекомендовано припинити експлуатацію системи газопостачання, яка експлуатується з порушеннями вимог охорони праці. Зупинити експлуатацію системи газопостачання будинків постановив Сумський окружний адміністративний суд. Майже місяць тому він задовольнив позов Держпраці до Комуненерго. Останні сьогодні подали апеляційну скаргу щодо рішення суду, повідомила юрисконсульт товариства Світлана Штанько. Ми не згодні, тому що в жодному приписі, в жодному акті не було зазначено, що дійсно дана організація, господарюючий об'єкт, несе відповідальність за дані обслуговування системи газопроводу. За словами голови громадської ради при облдержадміністрації Олексія Пархомчука, власник мережі газопостачання невідомий. Проблемне питання, хто ж експлуатує насправді цей газову систему. На сьогоднішній день документів про право власності, які просто матеріального, це труба, яка знаходиться у власності власника квартири або нежитлового приміщення, таких документів не існує по багатоквартирним будинкам. Розглядатимуть апеляційну скаргу Комуненерго у Харківському апеляційному суді. За словами юрисконсульта організації, дату мають визначити за 3 дні. Лілія Христенко, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. У ПАТ «Сумигаз» відмовилися коментувати ситуацію. За словами прес-секретарки підприємства Анастасії Шимаріної, у «Сумигаз» нічого про це не відомо. Сьогодні на засіданні Кабміну обрали нових заступників міністерств. Серед них – діючий керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький. Його призначили першим заступником міністра розвитку громад і територій. Напрямок, по суті, те, чим я займався в Сумській обласній державній адміністрації, це регіональний розвиток, формування політик щодо регіонального розвитку і робота щодо реалізації проєктів регіонального розвитку в Україні. А хто буде керівником апарату, я не знаю, коли буде призначений новий голова ОДА, буде конкурс. За інформацією прес-служби Сумської облдержадміністрації, тимчасово виконуватиме обов'язки керівника апарату заступниця Дмитра Живицького Світлана Чаусовська. Сьогодні у Зарічному районному суді міста продовжили розгляд справи щодо юнака, якого підозрюють у зґвалтуванні 23-річної сумчанки. Сьогодні покази давала потерпіла. Слухали справу у закритому режимі. В июле, после того, как на него одели браслет, он его сорвал.
У липні, після того, як на нього одягли браслет, він його зірвав. Тобто, за яких обставин і як, де він знаходився, не зрозуміло. Страшно ходити, бо він знає, де я живу, де я працюю, знає, де моя сім'я знаходиться. Зараз він ходить на навчання і йому нічого не заважає ще раз зірвати цей браслет, так як часу у нього там достатньо. В сьогоднішньому судовому засіданні воно відбувалося відповідно до встановленого раніше порядку дослідження доказів. Тобто в одному з минулих судових засідань було розпочато допит потерпілої особи, сьогодні його було продовжено. Я не чула взагалі про те, що обвинувачений знімав браслет. Про це в сьогоднішньому судовому засіданні мова не йшла. Про наявні досудові розслідування стосовно порушення запобіжного заходу мені особисто невідомо. Дійсно був зафіксований факт того, що електронний браслет був на відстані більш ніж 15 метрів від тієї бази, до якої він відноситься. Однак на місце негайно прибули співробітники поліції і жодних порушень не зафіксували. Тобто фактично так і залишається запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт із засуванням електронного засобу контролю до 26 вересня поточного року. Далі прокуратура вже підготувала клопотання про його продовження. Нагадаю, справа стосується колишнього вихованця кадетського корпусу. За версією прокуратури, 8 березня в районі вулиці Троїцької він напав на жінку, яка близько 11 вечора поверталася додому з роботи. Після нападу у неї діагностували переломи кісток обличчя, струс головного мозку, численні гематоми. Якщо провину юнака доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі обвинувачений знаходиться під домашнім арештом цілодобово і має дозвіл на відвідування занять у визначені дні та години. Наступне судове засідання відбудеться 16 вересня. Тоді слухатимуть свідків. У Баранівському урочищі ведеться будівництво серед лісу. Кому воно належить і хто його веде, ми намагалися з'ясувати. Подробиці далі. Так виглядає ця місцевість на публічній кадастровій карті, а так на карті Сумського агролісгоспу. За словами головного лісничого ДП «Сумський агролісгосп» Віталія Варавіна, це ділянка між землями Держлісгоспу та агролісу. По нашим картам, по плану лісонасаджень, у нас там воно виключене з нашої карти, бо це є галявина. Вона, можливо, належить або до селищної ради, або, я не знаю, хто там є конкретний власник, але до нас вона точно не належить. Це галявина. А коли вона утворилася, ця галявина? Ну, це ж згідно карт, вона винесена. Можливо, це ще коли були колгоспи. А так виглядає ця місцевість на Баранівці. Сама ділянка розташована у межах Великочерничанської сільради. Інформації про власника чи забудовника тут немає. За інформацією працівників лісового господарства, дочірнього агролісогосподарського підприємства Суми, Сумський агролісгосп, на сьогоднішній день проводяться слідчі дії, у них вилучені документи відповідно до цих земельних ділянок, у них вилучена картографія. І на сьогоднішній день, я так розумію, що слідчі встановлюють коло осіб, причетних до цих всіх дій, до вилучення земель лісового фонду у приватну власність. Ігор Стрільцов, Володимир Сурков, Сергій Милевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. За словами Олександра Уварова, справу по цій ділянці ведуть працівники обласного управління захисту економіки Нацполіції. Речниця департаменту захисту економіки Нацполіції Наталія Калиновська телефоном повідомила, що у їхнього відомства немає впроваджені такої справи. В єдиному реєстрі судових рішень ми знайшли ухвалу Зарічного районного суду від 12 серпня цього року про арешт документів, вилучених під час обшуку у Сумському агролісгоспі в рамках кримінального провадження. Мова
про можливе незаконне виділення 3 земельних ділянок у приватну власність у межах цієї ж Великочернеченської сільради загальною площею майже 2 гектари у лісі біля села Вільшанка Сумського району. Про Баранівське урочище інформації ми не знайшли. Загалом у реєстрі значиться 16 кримінальних справ щодо крадіжок з лісів агролісгоспу та махінацій з його землями. Працівники агролісгоспу визнані винними у 3 з них. По 4 працівникам винесені обвинувальні вироки з умовними термінами покарань. Одному з лісників призначили виплату штрафу у 850 гривень. При цьому доведено нанесені збитки на 76 тисяч гривень. Речниця Головного управління Держгеокадастру області Ольга Гречка телефоном сказала, що за заявою про будівництво на Баранівці управлінням проводитиметься перевірка. Про результати розкажуть за тиждень. У селі Залізняк Сумського району планують відродити місцеву традицію вирощування кавового цикорію. Відповідний бізнес-план увійшов до п'ятірки кращих на конкурсі «Неймовірні села України-2019», випередивши понад 100 інших сіл з різних регіонів. Проєкт «Золотницька сотка» передбачає розвиток села за 3 напрямками – збереження культурної спадщини, популяризація аграрної діяльності та розвиток зеленого туризму. Що саме планують зробити в Залізняку, дізнавалася наша Олена Рашевська. Наприкінці 19 століття цей будинок належав поміщику Золотницькому. Поруч були розташовані плантації та сушарні для цикорію. Цукрова сушарня братів Золотницьких значилася у промислових календарях Російської імперії в 1899 році. Тепер будинок Золотницького входить до зеленого маршруту «Залізний цикорій», розробленого в цьому році. Початок маршруту в місцевій бібліотеці, де облаштують краєзнавчий музей та цикорну кав'ярню для дегустації місцевого напою. Буває, такі заходи ми проводимо в бібліотеках, де можна за чашечкою чаю, там у нас бесіди такі проходять. І от саме люди просять, а можна цикорію нам, от не чаю, не кави, а цикорію, так, можна скоштувати. А у вас там вже є свій цикорій, і вже багато хто хоче нашого цикорію скоштувати. Це ділянка кавового цикорію, висаджена у червні цього року. Про неї піклується місцевий мешканець Геннадій Пономаренко. Водний фаталок катастрофічний. Колись за води було мало і є мало. Ставок пересихає. Була підвозна вода, яка не завжди була привезена в той час, коли потрібно було. Люди допомагали, хто циберками, хто шланг привозили з бочки і поливали. Дерева, які висадили неподалік, загинули від спеки. Пан Геннадій готує депутатське звернення, щоб з бюджету громади профінансували будівництво скважини для поливу цієї території. Деякі місцеві жителі готові відродити вирощування цикорію на своїх городах. Перші час, як кажуть, сотки пробні, пробуємо це саме на полі, а потім і при садибній участку будемо теж садить цикорій. Всі дивляться, як воно буде рости в нас чи не буде. Він підживлює, вселяє енергію і корисний. Я дуже люблю, наша сім'я користується напитками з цикорію. Нравиться. Попробуємо з жіною вирощувати на городі в себе. До мене на медпункт часто звертаються жителі нашого села із захворюванням на гіпертонічну хворобу і гіпітонію. Так що чистий цикорій їм пропоную вживати, він дуже збиває тиск до норми, і якщо низький тиск у людини, він нормалізує. Автор проєкту «Золотницька сотка» Ірина Варламова особисто вирощує цикорій вдома. Зараз збирати його ще дуже рано, це такий демонстраційний варіант. Корінь має набрати більше маси. Тобто для того, щоб зробити каву, перше це треба вимити добре корінь, потім все розбирається вручну. Нам потрібна ось ця зовнішня частина, і ми її просто вручну відлущуємо від серединки і залишаємо ось такі приблизно шматочки до зручного розміру, який буде зручно розмолоти. Потім висушуємо, тобто десь приблизно такі чи менші шматочки висушуються ось до такого золотистого кольору, зовсім легенькі. Потім із цієї сировини, яка вже підсушена,
змилюється порошок і виходить цикорій. Але просто розмелений порошок – це так званий цикорій білий, з якого заварюють кореневий чай. Це така от таємничка. А якщо цей порошок посмажити, теж до певної кондиції, до певного часу, аромату, виходить цикорій темний або цикорій кавовий. Якщо його заварювати, обов'язково буде осад, що його відрізняє від цикорія, який продається в магазинах. Цикорій, який продається в магазинах, розчиняється повністю, тому що це не змелений корінчик, а це висушений порошкоподібний екстракт. Просто заливаємо, варити не потрібно. Відразу, що характерно, видно осад наверху. Потім він спаде вниз. І саме це є для мене таким сигналом того, що можна пити. Кошторис проєкту «Золотницька сотка» – 120 тисяч гривень. Передбачене фінансування з різних джерел. Зокрема, фінансують підприємці, краєзнавці, а також сільська рада, яка вже виділила близько 10 тисяч гривень на ремонт бібліотеки. Переможець конкурсу «Неймовірні села України» отримає грант – 80 тисяч гривень без податків. За умовами гранту, все ж таки, акцент фінансування має стояти на інвентарі для цієї такої аграрної діяльності або для розвитку села. Бізнес-план має базуватися на придбанні якогось інвентаря. Ми зробили акцент на інвентарі для обробки цикорію і для приготування вже напою. Це сушарки інфрачервоні. Це обладнання, яке дозволить висушити до потрібного стану корінь цикорію. Далі це кавомолки, лопати, сапки, граблі, лопатки для розсади. Тобто це також ми закупаємо декілька комплектів, зважаючи на те, що місцеві хочуть брати в цьому участь, так, щоб вони могли користуватися цим обладнанням. Є навіть ящики для зберігання сировини. Наразі проєкт готують до захисту, який відбудеться 20 вересня у Києві. Олена Рашевська, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Сумська «Барса» розпочала ігровий сезон у чемпіонаті України першої ліги з футболу серед юніорів до 19 років. Їх першим суперником став клуб «Петриківка» з одноіменного селища міського типу Дніпропетровської області. За грою спостерігала наша Марина Максименко. Від неї далі подробиці. На полі футбольного центру «Барса» сумський клуб приймав Петриківку. Рахунок вдалося відкрити гостям на 16-й хвилині гри, вдало розігравши штрафний. Потім до кінця тайму голів не забивали. На перерву пішли за мінімальною перевагою гостей. У другому таймі сумчани почали активніше грати в атаці. Гості високо зустрічали опонентів і не давали наблизитись до своїх воріт. Грали здебільшого на середині поля. Футболісти Петриківки, лідируючи у матчі, не відсиджувались у захисті, а також продовжували розганяти атаки. Сумчанам вдалося пройти оборону суперників і зробити гольовий момент. Гості цим скористались і перейшли в контратаку. Сумчани не встигали повернутися у захист і пропустили ще один м'яч. У підсумку гра так і завершилась перемогою Петриківки з рахунком 2-0. Ми готували до цієї гри досить серйозно. Напрацьовували тактичні схеми, стандартні положення. Я зайду у роздягальню і подякую хлопцям. Що ми планували, вони виконали і закріпили це результатом. Вони сьогодні проявили майстерність. Забив другий м'яч. Ми добре вибігли у контратаку. Скористались помилкою суперника. Використовували високий пресінг і добились позитивного результату. Старт, ви бачите по результату. К сожалению, неудачний у нас. Старт сезону, на жаль, невдалий. Команда функціонально готова і підвела нас реалізація моментів. Певні кількість моментів у першому таймі ми повинні були забивати. Напевно, не вистачає певної майстерності. Основна група гравців – це 17-річні хлопці. Основна група ігроків – 17-літня. Наступний тур сумська «Барса» зіграє 18 вересня проти харківської «Кобри». Усього у цьогорічному чемпіонаті серед команд до 19 років зіграють 36 клубів. З них і сумська «Барса», яка гратиме у групі 4. Марина Максименко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Цим матеріалом завершую новинний випуск. Нагадаю, всі матеріали ви можете переглянути на нашому сайті та у соцмережах. Зустрінемось!